Продовжив нічний домашній арешт до 4 квітня військовій медсестрі Яні Дугар, яка є підозрюваною у справі вбивства журналіста Павла Шеремета. Нагадаю, термін досудового розслідування вбивства журналіста Офіс генерального прокурора продовжив до квітня. Сам очільник відомства заявив, що у справі недостатньо доказів, щоб передати її до суду. Машину, в якій їхав Павло Шеремет, підірвали у центрі Києва у липні 2016-го. Імена підозрюваних прокуратура назвала торік у грудні. Андрія Антоненка звинувачують в організації вбивства, Юлію Кузьменко у закладанні вибухівки, а волонтерку Яну Дугар називають розвідницею. Причетність до вбивства Шеремета вони заперечують. Російсько-окупаційні війська сьогодні обстріляли захисників Новотроїцького, Широкиного, Мар'їнки, Щастя та Оріхового. Втрат серед українських захисників немає. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони Максим Праута. Російсько-окупаційні війська зі станкових і ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї з боку Докучаєвська двічі відкривали вогонь по захисниках Новотроїцького. З такого ж озброєння противник півгодини обстрілював опорні пункти неподалік Широкиного. Близько 11-ї години окупанти з гранатометів різних систем вели вогонь на підступах до Мар'їнки, а також випустили 4 міни 120-го калібру по наших позиціях в районі Оріхового. Поблизу населеного пункту Щастя противник випустив одну протитанкову керовану ракету. Нову послугу, кваліфікований електронний підпис КЕП на ID-картку, презентували Міністерство внутрішніх справ та Державна міграційна служба. Відсьогодні КЕП може отримати кожен власник ID-картки. Володар кваліфікованого електронного підпису зможе користуватися електронними сервісами, як державного органу, так і бізнесу. В тому числі реєструвати бізнес. Електронний підпис на ID-карту можна отримати безкоштовно.